Можете? Надіюсь. Алло. Як ти їздиш, пацик? Максим? Як ви їздите, шановний гравець? Як ви їздите? Ну як так вийшло? Да. Ну да, мені це не подобається. Чого ви їздите? Не по-нормально. Що, ну пацик, шановний громадянин, так не водить. Я зрозумів, ну так просто не водиться, як ви. Шановний громадянин, ви відповісте на моє питання, чому ви так водите? Дістав та із порушення,